Zdravím vás u dalšího dílu podcastu na burze dnes s předsedou představenstva a zakladatelem společnosti Gevorkian, panem Arturem Georgianem. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte u nás na burze. Pane Gevorkiane, Arménie, Ukrajina, Slovensko, Spojené státy, Mexiko jsou velmi rozdílné země s rozdílnými kulturami. Je něco, co je univerzálně platné při podnikání v těchto zemích? Сквор є універсальне, платне, то що кожен дальший штат, де сам розгодол робити бізнес, був упевнений, як один передхазаючий. Ми що, що тяжко знайти не що спочне між бізнесом в Арменську або в Арменську, так так, в Арменську, так, так, Варменську за Словенськом, Україна, а Словенському. úplně jiné a bohužel to člověku vědomí, až kým dostane se do toho druhého štátu. Ale přeci jen, když si vezmu třeba Armény a Ukrajinu a Slovensko a Českou republiku, tak jsou zde nějaké prvky, kdyby jsme se třeba my v České republice mohli něčím inspirovat v Armény nebo na Ukrajině, ať už se týče přístupu, podnikání, k, k, lidským zdrojům a naopak, co by bylo třeba inspirací pro Armenii a Ukrajinu směrem ze Slovenska od nás? No já myslím, že tam je viac toho opačným právě směrem. co ale mě velmi chybalo prvé roky, když jsem přišel na Slovensko, například, tak mě chybali tě a přístup k práci lidí. To два аспекти. Первый аспект є тому, що я мав перемисленному місці, що мало скоро 2 мільйони, а som просто могло вибрати. Мав uh -huh. з чого вибрати. Е, Ті люди Якщо ти каже, наприклад, Арменська, так маємо люди з Арменська, то люди, які ведять з праці по 30 годинах. По 40 годинах вони просто найперше, як я. Вони роблять, що треба, а потім йдуть додому. То я myslю, що, а не же мисля, то є, іншпірується, є то таке виволавато, таке приквапення, але заровень обдів у наших повімо так, домачих слов mm -hmm. словах, які роблять у нас. Але ті, що роблять, говорю, ну так ви ще ви так істи. Але цей звичок, я символ, що ви сполучена там не знайдете при Арменську, при Україну було би добре е, аспон третину цих принципів поднікання імплементувати те, що я сам зажив, наприклад, на Словенську, я іначе ані не хистався витворити фабрику на Словенську. Я сам мислив, поводне, що то буде нека логістика, нека склади, при тому що маме ноу-хау, є то зложита вироба, було тяжко то ціле зачинати від нули в уполненому штаті. Mm ale ty podmínky v 90. rokoch na Slovensku byly tak jednoduché pro mě, který zažíval ty jisté 90. roky na Ukrajině, že prostě mm. jsem v příběhu asi pár měsíců změnil názor a odešel celý. Dobře, a teď se, přesouváte, teď se přesouváte dál na západ, teď se přesouváte do Spojených e... států, respektive budete budovat pobočku ve Spojených státech a v Mexiku, je to ano. tak? ano ale trzeba powiedzieć, że to, to nie są napłynięcia ego, alebo ambicji, Proste my tam mamy zakazników, my tam wyważamy nie że roki, ale dziesięć rocznych, a ostatnie roki ta kriza z COVID-em, z logistyką, ono ukazało, że Кожен має мати істоту. А при них істота є, що ті виробки пару кілометрів від них, а вони в такому припаді високо довезуть. Просто є їх ціль. А коли вони нам говорять, що ми за заплатимо, ми це можемо, будете при нас глобальний додаватель, то нас іншого від фірми. Причому, ні, вже так, в вовши об'єднаність в Сполучених Штатах, а близько наших заказників. В Мексику прямо в тих істих, так, примисельних парках, де мами наших заказників тим пожарок наїстоту це обявило аж з ковідом. -ем, або... було... Я сімлюся, що перед ковідом, ну, можна так, 5-6 років перед ковідом. Hmm. В'язєдналося ото. Щось почитали наклади. Hmm. Просто перед 15 років ми кожен говорили, що ми то зберемо з чинити, це власніше на виробке, коли сукомодіти. На те, що є вивод, софістиковані виробки, там то не було шансу. Але на то є однодухше, ану. Але Ковід указав, що треба просто вирішити безпечність бізнесу, таке, а жодності не компенсує участь виробної лінки. Як се закладає фірма в Мексику? Uh, в Мексику тяжко. Uh, але я мислю, що до Сполучених Штатів е ще тяжче, Проте що наша мишленка була так, аби. No, Мама рад Словенську, але про це є Словенська. А ми хотіли про це найперше в Сполучених Штатах, аби uh, мексийська фірма була, ну, пане так, з'єднокше, це американська фірма mm -hmm. в першому разді. Просто всем там мати американську влайку. Uh -huh. Uh -huh. A toto toto trvá. Toto trvá a navyše v mém případě s tím, že jsem Armen, který má ukrajinský pas, pobyt na dlouhotrvalý pobyt na Slovensku, tak prostě som musel zberať x papírov na všetky možné případy. Uh -huh.

jsou zakázky, které ani nedostaneme a gro toho výrobku, možno necelý, celý, ale gro toho výrobku musí být vyrobeno v Spojených štátoch. Takže preto taká cesta, že na něco my v Spojených štátoch určitě vyrabat budeme iba to, co musí být vyrobeno v Spojených štátoch. Zvyšok e, zásadne všetko chceme vyrábať na Slovensku, to, co bude nevyhnutné vyrábať v Mexiku, budeme vyrábať tam, ale nejedná sa o Acékolic pre su nutje kapacit. To prostituje samo st orozirenie biznesu. Působí v Mexiku více evropských firm, máte to nějak zmapované, že třeba v té lokalitě, kde budete e... zahájovat výrobu vy. Tak ano, my budeme výc... mít, to není my to budeme mít v Monterrey. Mm -hmm. Je to prakticky jeden z nejdražších států, ale zároveň jsou tam univerzity, je tam vyvinutý průmysl, kolik jsem čítal, Tesla tam otvárá obrovskou fabriku. Vště my potřebujeme dobrou technickou úroveň na to, co budeme muset vyrábět lokálně bude to nějakým způsobem jenom replika toho, co už máte postavené na Slovensku nebo se dá říct, že jste se třeba z toho co jste vybudoval na Slovensku za ty roky nějakým způsobem poučil a bude to taková lepší verze té slovenské výroby Lepší nebude, <laughs> lepší jako na Slovensku nebude, ne, ne, vývoj ostane na Slovensku, Víte, my tam polku lidí na Slovensku máme vo fabrike, hmm. máme s vysokoškolským vzděláním my ten vývoj je to, je to ještě otázka aj odvahy Hmm. Je to otázka, taky prostě lidé musí být trošku blázny na to. Já nevím, jaká je situace v Mexiku, hmm. Já ale vím, že není to jednoduchá mentalita. Hmm. E, Pro mě osobně v některém smyslu je to blízko, já jsem těž z juhu, takže věřím, že temperament nesadíme. A dokonce mal jsem velmi pozitivní zkušenosti nejen s Mexikem, ale i tak s juhoamerickým managementem, hmm. když my dodáváme prostě velmi. Občas porozumím se rychleji jako s manažerem ze Švédska. Hmm. Hmm. Prostě je to mi blízko, to hmm. temperament všechno také. Jak to bude tedy manažersky fungovat? Budete to řídit Lokálně. ze Slovenska nebo tam budete mít lokální uh, management?

Vy jste, jste schopný podle mě docela hezky srovnat uh, ty různé státy, různé typy fungování v těch jednotlivých místech. Jak se díváte na ten řeknu, souboj Evropa-Amerika, konkurenceschopnost, to, kam ty země směřují, jakým způsobem se tam dá podnikat, kam ty kontinenty de facto nebo celky vlastně směřují? Weetie, я, uh, от первого цести в Сполучених Штатах до Сполучених Штатів я був великому приквапен. Така e, у них є вельми така во всьому. Вони вовшеком. У них завжди математика єднодуха. духа. Два mm. плюс два є вжди чотири. Ні, що між 3 а п'ять. Вони просто така вельми від готелових служб, це з це швидко, вельми швидко, я таке просто, чоловік чудується, а потім уведомив, що це факт комфортний. це... То... мислим, що в урчитом змислі, то є притожу, то я цілий штат емігрантів. Просто, mm. Видите, ті, хто хотіли жити інакше, mm. а були одольні, вони опустили Європу, а відійшли mm. там. Ту їх принаслідували, ту на них були віддані затикачі, або вони були худобні, але вони в Шеці відійшли там, Аби доказати, що е, даси жити інакше, досади жити по для інних представ. Віць, там то вел. А історички мусить вела того заховала. Просто логіка, математика, а такий отвореніший приступ к увшему. В Європі сильна странка су, традиції, культура, ано, то але об головне, в бізнесі, то починає бути берздов. А я, to, я особливо то я особи то а в портфоліо заказників, а й то, що са діє. Многі з них просто там присуваю. Можна не присуваю то, що є, але то нове, що хочу отворити, а було наплановане, повідьмо так, да, де в Румунську, воно сконче на почудування в Сполучених Штатах. Цілковий тренд, що ми бачимо, же американські фірми у Америка Канада. Але європейські фірми з жаль від Азії. Тобто mm. то є від азійських додавачів, то є знову безпечність бізнесу. Вони просто мають там, я мисляю, що ні політика. Вони хоть мати істоту. А тим падом нам, наприклад, прибудують області проєкти, які перед тим, так, то, ну, можна ано, можна, ні. Але що є займання, ні, ні, то правило. Ми недавно, в тиждень, ну, минулий тиждень, ми мали заказника з Канади. Obrovсьka фірма, але вони naopak. Вони ще з Азії присунули до Європи. Так że, а що ти мати при своєї Європейської фабрики e, mm. локальних додавательів? В кожному випадку, я думаю, що єдно з ключових слов є бути локальним. Бути mm. локальний додаватель. Тобто -то є. А тому ми і слідуємо. Mm. Debatou o konkurenci souvisí i debata o ekologii a o to, jakým směrem se Evropa vydává. Jak vy se na to díváte, a případně ať už vy osobně, a jak, i jak se tomu pak přizpůsobuje vaše společnost? No já osobně, asi bych som naozaj to povídal za sebe osobně, že velmi smutno na to pozerám, Protože podle mě v mnohých věcech ta řeči o ekologii. вони забіяють реальну економіку. Mm. Ось це, віде, те ж за екологію, за себестачність. Мали ми додавати, відповідьмо, водіка. Не сам спокійний. Гай, видираю. До слова. Так, а, ну, виповідав сам їм змову. Але предтім сам поставив генератори на водік, а вирабам свой власний водік.

Потім з'яснює упс, а що будемо робити, потім вони... там отпаяють плін, потім наганяють в танкру, а... а потім комуні прийде додавати, а потяг електрина уж сорі, але то буде завжди 200% стояти того, що було. Yeah. А коли висвітлюється європейському заказі. Він говорить: no, добре, ну no, сорі, так ми тоді будемо купувати в Южній Америці. А там потім два сценарія. Alebo povedia, že dokonce povedia, že budu nakupovat v Južné Amerike, alebo ještě i povědět, že oni aj svou vlastnou výrobu prejstovu odsuvají do Jižné Ameriky. Takže oni mě úplně chápu, hmm. že je nemůžu dát lacnější, ale Excel nepustí. Hmm. Prostě jim vychádza, že potom vlastnější hmm. kúpiť v Mexiku. A proto jsme v Mexiku, těž musíme být. Takže v podstatě z toho, co říkáte, mně přijde, že podle vás ten směr je relativně správný, ta ekologie, vyrábět si to doma, být sobě stačný, Určitě. aspoň v některých těch věcech, ale, postup, dělá, se, ale dělá se to příliš zlý. rychle a to příliš naplánované. Postup kropkov je zlý, prostě větě, musíte nejprve zabezpečit, aby neutrpěla ekonomika. Je to velmi. Я сам за екологію. це Мені не, паче, ді, а не, спочасем, а не Я хочу, аби не лен мої внуки, але а й внуки моїх внуків життя, а були щасні, а було нормально. Ну, же знову поступ, поступ того, що саді. Ви, ви чудувались. Як я відказав з Арменська, було там п'ять мільйонів обивательства. Я пам'ятаю, я сам років на техниці університеті, а говорилося, що нам говорили ректор. Видиш, Америка має ба японську цесту, тому що ми не маємо ні моря, не маємо повного господарства, не маємо просто примисел, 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 примисел. На Варменську днес не існує жоден примисел. Остало, по, а, остало нічо над 2 мільйона обивателів, так що полка є преч. Примисел жоден, просто жоден. А Єреван поважується за найшпінавіше вздух екологіцьке місто в Європі, не знаю, при чому вони поважуються за Європу, але просто вже то є... Я сам себе мам, ти раз вивела Армену, вони вже, хлопа, не плетете, а кої може Єреван, там премисел говорили, що ні-ні. Не... Ано, ано, лен просто премисел ні-ні, не, не, не же худоба, але просто ще тріса на чому сада, так авто, наприклад, не маю каталізатори. Вобець, отмонтували зо вшетких авто.

кожен примісел влада така, сильна, і так асильно аки сильно ма примісел. Отом то є це, то може бути ай туристичний примісел, але примісел. Mm. А то тільки дніні, так потом з того виникає лен проблеми, а samozреме ай екологічні. Так що то треба в тій поступності би треба було ай рішити, а то що саде в Європі я сам з того, ну не жеби сам був страшно знепокоєно, але є е то смутно. І е смутно, а я мамолено баби же чи вšitки ці європейські штати будуть скопними зі собою takovou strategicky dohodnout inač, jako každý bude těhat podle sebe. Mě ten váš příběh k té vodíkové soběstačnosti. Když byla energetická krize, vlastně byla ta vaše firma na to připravená už stejným způsobem, jako jste se připravil na, to, na tu situaci s vodíkem, anebo jste nějakým způsobem na to reagoval až retrospektivně po té, co to proběhlo? Víte,

Но ну, я сумешал, отрезал руры, что шли к нам, по которым шла теплая вода, заварили их, а нехал фирму без теплой воды. Зо всех соседних фабрик меня волали, я сам был эти, младый, и меня волали те родители с знаменанием, за все, там, э, меня волали, что сам фашист, а же как мы можем так то справать к людям? Я сам в том обдобе, можно таких 60 людей, я сам их зволал, а Тето учти, не е можна сплатити. Що ж, ну, але влада нас не ніха в том, нам допоможе То-то, то, то. ак поможе, будемо раді. Але зараз маємо дві можливості. Або відпоїмо то курення, а купимо мале пецки до кожної прості до кожного куту. Я вам купим тепле облечення, не будете ходити зиме в тричках, але будете мати просто весту, а буде то фунгувати, а будете мати виплати. Або... Але... Chcete risknúť, ale teda chodte riskovat na jinou firmu, protože ja to i tak urobím. Ano, tu teraz když jsem viděl energetickou krizu, no jsem to měl už před 30 lety. Ja Dokonce potom my studňu vykopali svoju, protože těž byla otázka, že a ako bude zasobování vody a robíme prakticky to isté, Spoléháme, víte, nemáme materskou firmu. Nikdo nám nedá dotáci, nikto ani nechceme do toho jíst, ani nechceme na to ztrátit čas. Prostě, ak někde čokoliv nějaká hrozba vzniká, řešíme to nějaké varianty B. Mm -hmm. Máte třeba nějakého externího konzultanta, se kterým tohle řešíte? Nie. nebo to, je... tak... to jsou zlé zkusenosti. To jsou mm. jakože moje osobné mm. zlé zkusenosti. Mm -hmm. Logika, Jeba logika. Výroba, kterou, kterou děláte, je hodně o vývoji. Uh, máte nějaký research and development uh, oddělení, a případně sídlí u vás na Slovensku, nebo je někde jinde lokalizované? Uh, my od začátku uh, jsem aj uh, pozýval k sebe inženýrov z Ukrajiny, bohužel u nás z Ukrajiny, z Běloruska, z Arménska, z Ruska, ale neusadili, z bohužel, iba jeden ostal za celý ten čas. Так, наше відділення, не при причому жди так 10% працівників працівників целкового фірми роби на том повім так на вивої.

Když se bavíme o tom, jak vlastně budujete tu svoji firmu, o té soběstačnosti, o, o spoustě věcí, které prostě tak nějakým způsobem přirozeně do té firmy implementujete, tak to velmi připomíná ten baťovský přístup, kterým vlastně vy se ani, ani netajíte tou inspirací. Co vám vlastně na tom jeho manažerském stylu imponuje, nebo co jste si vlastně od něj asi nejvíce vzal?

Он сделал этих детей, учил их нарабатывать с пенязми. Мы то в родинах маме признаем, что это же проблем властных детей, научить же на что менять, на что не менять. А он то учил детей своих заместных, або до конца дети будут, которые потом на mm -hmm. наследовне были у него заместные. И это, это абсолютно фасцинует. Я читал книгу о бате, я ее мал асиполрока при постели, просто отворишь Gékolek knie mam celú počma. Pretože ležé, že to radože on precto raku mal také problemy a taki top rešil a tak gécím iotáči tam také problemy. Také problemi máte hlavnie se svým zamestnionci. Na dnešní de si myslím, že hlavny problem je. Мав проблем з прихідними працю, а мислимо, що кваліта тих ухазачів, так і цілком, що повідать, вона дуже клеса. Головний розділ за тижні роки виділить заумі о працю. Якщо ми приймали люди, я пам'ятаю, що прийшли, я не знаю, 30

když z nějakého důvodu někdo vrátil se za zahraničí, někdo někde v firmě nějaké tam u susedů dačo redukuje a objavil se šikovný člověk, aby on mal v tom momente záujem k vám nastoupit. Jak je těžké pro vás pracovat? No, absolutně ne, absolutně ne. Otěz mi hovoril, že ak potřebuješ oddychnout, tak prostě něco robíš, zle změn robotu. Prostě nerobíš to, co nemůžete chceť oddychnout od toho, co máte rádi. U mě striko, Profesionální akademický malar maloval do posledního dňa 94 roka, zomřel na COVID. To prostě, oni tím žijí a musíte tím žít. Hmm. Hmm. Ta otázka podle mě byla spíš mířená na to, jak těžké to mají zaměstnanci u vás. A u mě? Je to velmi také černé, alebo bělé. Ми маємо людей, які, коли прийдуть, вони наступають, або працюють у нас цілий жовт, або гнеть по кілька тижнів відійдуть, або дні, по першій пораді, або, ну, просто вони відійдуть, тому що не бачать. вони, то не су злі люди, а не до кінця не злені люди. Це люди, які звикнути... Ну, он мусить рано віддя, який му скончить день. Он мусить хапать свої улоги на тиждень, на місяць, на дні з дообеда, дні по пообеде. У нас от не да. Коли ми говоримо же, що... эти Минсама дві країни, коли говоримо же, полка виробков пред роком не існувала, ну так, сорі, такі це проблеми, причаїй дянності, мі новими проектами, то са просто не да, а не кожному то виговує. Угу.

Niedná se o ten tvoj diplom. To je, ale podstatné je, že keď máš diplom, znamená, že ty si bol schopný spracovávať velký objem informací. Ty si byl ano, ty mesiac, kde tam bol na diskotékach, já ja nevím kde

Vy jste zmiňoval a baťu a to, co všechno on dělal pro ty zaměstnance. Tak co kromě klasických benefitů vy jste vyděláte nebo jste třeba udělal někdy pro své zaměstnance? Víte, u nás lidé vůbec nemají benefity. Já myslím, že benefity je to, jako vadí mě v dnešní době s prepašením taková průmyslná prostituce. Víte, no tak inženýr, on za. 100 евро є схопний із конкуренції, але вона відлящує фірму. Роботнику, що не говоримо, то за 50 евро прескочує, але скачує, а, скачу, а ходять з виплатними пасками. Я хочу мати то істо, але не ходити на ночне. Я хочу то істо, але не робити з вікенд. Я хочу о 100 евро в'язати, а будемо робити чоколвек. Таких людей вони не приймаємо. До конца вони емігрантів так не беремо. Я перше, що відговорам, або не... Не можете... Viete, u báci bolo, že не маємо зауєм о співпрацю з людьми, які не сьогодні схопні вірності подніку. Просто то-то то-то а то є заклад. Ми то, що робимо, ми робимо, я пам'ятаю так, ми допомагаємо в біді. Кед прийде біда. Онкологія в родині. Нехто зомрел. Стрех відфукло. Ну, кед є біда, а тен чоловік не є схопний сам порадити. Лечення на алкоголізм. Але он хоче. Подстатний, он мусить з нами співпрацювати. Он мусить прийти до мене, а поїде, що он хоче, он хоче то змінити, а буде на тому, що... То є єдно кількок. А он є схопний уробити єдно з цієї допомоги, mm. з участниця, то так ми з ним сполу, ми просто ми йому даме можливість у нас опрети. А я то говорю отворене всім колегам, які потім на у нас поскушобної на доби остану, що просто мам бути перший, хто дозвеса о проблемі. Не брат, не сестра. У нас, от Заша, у нас просто живеш цілий той час, коли поставишся нас в постелі, нараняйкувався, вичистив зуби, а прийшов сам, так коли от Заш, ту роботу тут, так ми маємо бути то місце, де поїжджаєте, що мам проблем, поможете. А ми з цим проблемом Máme na firmě možná 50 firemních požiček, máme 180 lidí, 50 firemních požiček, 80 firemních aut. My prostě člověku dáváme všetko a on dává firmě všetko. Len ne každý se, ale bohužel problém je i s tím, že vždy přičleně se k tomu špekulanty, kteří prostě počuli, že na Givorkyni je to tak a přijdu a... Máte ve firmě heslo, správáme se jako rodina, budeme jako armáda, tak... Teď jsme pochopili tu první část toho hesla a jak strávujete jako armáda, velmi nedemokratickými způsoby. Já hovím zaměstnancem otvorené, že většina zakazníků. Наприклад, прикваппень, головне, чим вищі корпорації, є то таке очевидніше, вони не мають зауєм, аби Геворкяну було добре. Вони мають зауєм, просто як цвічені такі опіці, віжмікати, віжмікати, віжмікати. А он нормальне на школеннях, як вона купця, он має за улогу уж в тому моменті глядати далі. Притому тут то положити, а забрати далі, додавати. В нашому відборі то не йде, просто вони не є, віде, так, наприклад, як в пластарському, або в ніякого виробі. Дяка Богу, не є так вела тих вірям, але Просто є то бой. Є то бой з додавателями, є то бой з відбирателями. Заканцелен, дай, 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 дай. Тераси там мною ну а дайте нам ціни. Позивіться, ціни енергії клеслі. Ну, добре, ей, клеслі, але остали на двойнасобне опроти тому, що було. Так же... Е, о том то, о то са єдна. Є mm. то вжди навонок, є то бой. Бой з овшеткими, а треба фірму хранити, а стражити. Е, а мене страшно тішить, що

z WC verejného, pošli ze zahraničí a počas dovolenky, aha, pan Georgián, pozříte, co jsem našel na WC, protože tam zamka mala, součástku, která se dá vyrábět práškové metalurgy. tak toto je ono. Víte? On sedí na WC a rozmýšlí o firmě. Počas dovolenky. Toto je těch správní lidí. Hmm. Tohle, co jste teď popisoval celou dobu, tak se strašně těžko podle mě dává do nějakého pracovního inzerátu jak se vám hledají lidi a na co, na co, ty lidi v podstatě přitáhnete, aby vůbec vám poslali životopis? Uh, no to je velmi dobrá otázka, protože například, když my hledali na šéfa výroby, tak uh, tam inzerát doslova zněl o tom, že Один ваш переход алкоголісь, другий там на психіатрії, далі п'ять витримало по кілька днів. Добре, розмиться, як пошлете нам інтернет, просто повітьте нам ясне, а ясно напишете, що мислите, що ви то Просте, ми не, ми люди не гей, А Якщо прийду на поговор на персональному відділенні, я цілий час відговорив.

Mm. -hmm. Але там, ну, то не кожен є психічно схопний. Що є займаве, ми обчасом волали таких коучів, я вже як комунікувати. Як По кожній такому великому цілодєнному школенні, як то завжди пар людей з фірми одійшло. Просто вони то не... Протому що А вони самі уведомили, що ну, болбось, чого говорять, а mm є -hmm. снажа А по Б просто похопили, що всі ці остатні вважують інакше, як вони. Tak. Proč, tráti lidi u vás zůstávají? Proto jich to baví. A vieta práce to, co děláte. Většina, já myslím, že reálně pražska metalurgia. Czy nema metalurgia? My asi to celé robili. No, nie, asi to určitě robili rovnakým způsobem. To, co lidi présíči е, у нас стоїна називається така: транспарентність, фєровость. Є то займава робота, просто я вам кожен день су neka заграніч. Щоби каждый... день на кілька заграничних навще ми маємо проблем, доктори, рукавачки їх піхнуть, там сушпанели, там сушведи, а тут от раз з Індії прийдуть. Же просто то треба їх нігде уместити. Е, є то велика займава робота, є то е, велика така пряма комунікація, ну я до дня на на стол не немає. Mm. ми стали з людьми, між людьми, а, там, ну, у нас зникло, а ситак уж є 3 десятка родин на фірмі. Ті люди так вела між собою комунікують. Так вела роби по час проблем. так mm. же просто вони потом ай, фактично подібні, а вони просто уставай уже ко родина. Ми мами, можна вже ж за 10 фірмних дітей, а, а ті замість нас ті старші

Тебе опазнав, учите, ти маєш добрих людей. А аніч не привнука не хцем, лен аби он був меді з добрими людьми, а потом то на нього вshitkoся й наліпи. Е, аби то простредье було таке, аких людей ти вибирала. Онау зай мала правду. Боже, то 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 є то ключове. Яка цеть вobec простредї на словенську. А треба і вевстаху к нещодавнім вольбам, потому що сме в медіях читали яко годня годня різних, годня різних názорів. Od, od, toho, že vyhrálo Rusko, že vyhráli fašisti, po, jako spousta takových jako bizarních názorů, tak jak v to prostředí třeba vnímáte vy? A jestli to vás případně nějak ovlivňuje i ve firmě? Jestli vůbec pouštíte politiku do firmy nějak? Uh, no, těž jsem o tom čítal. a těž jsem čítal, kdy si bolovila vela křik, že ajajaj, přišli fašisty vo vládu, cítil ani pocítil jsem nic. Možná mm proto, -hmm. že čo... zásadné nemáme žádný biznis s so štátom. Nemáme štátní zakázky. Toto jsou dvě věci, které mě kdyžsi otec tak velmi tráží. Dvě chyby v životě, neurob. Fajčit? Mm -hmm. Nezačni fajčit a nezačni biznis s so štátom. Já ja toto dodržujem. Takže my naozaj jsme daleko a od politiky, víte, já mám velké cudzínce, takže na firmě já vyslovené, заказала кукол век, э, помета коммуникацию о политике. Но можете представить, а и так вы же, я mám з України, анізо 30 людей, а деякі з них з цієї країни України, а деякі з цієї країни mám родїни, де родїчо в Манжела бомбардую руси, а родїчо в Манжелці українці. А кожен вечір вони волаю до моїх родичів, а кожен з нихма úplне ясно, хто є е окупант. Лен опачним смером. Mm. Так же, тото... Тобто -то не хочемо на фірмі. Ми хочемо феровості, ми хочемо допомогти, але допомагаємо. Просто є повна єдна. Що мене дуже тішить, що коли прийду далі утеченець, Nikdo na firmě nediskutuje, že, jakože ano, tak či možno má znám, toto, ale prostě pomůže se každému, jen chceme vidět, že on má záujem na Slovensku ostať a, a robit. A každého, ale každého jedného odhovarám, aby šel dále do Německa. Nech prostě když vidím, že ten přišel po podporu, tak nech radši dále. Hmm, hmm. Pane Giborky, ano, jste rodinná firma, jak uh, připravujete svého syna na budoucí vedení firmy? Prošel jim. si celým procesem ve firmě nebo prochází? Víte, je to, je to zložitá věc, protože no v prvom rádě já jsem chcel, aby s tím, že já jsem už to je druhá fabrika, co jsem budoval, ale vyslane budoval v montérkách, v respirátore, tak já jsem aj chcel, aj urobil, že on přecházel úplně nejnižšími pozicemi vo firmě, от мішання матеріалу, влісування, сінтрування і так далі, а який трошку з тих роботницьких позицій достався вон, так сомнуть вони були його давати на ті відділення, де нам нічого строскотало, скрахувало. Наприклад, як ми Мали проблем же на ки нам з дня на день не остал ніхто. Тобто ж ми в шаді мешкали, то було далеко прид IPO, а не були просто капацити, а нам так то відказали. За один рік нам вименилось 12 менеджерів на відділенні логістики. А то були люди, отوري робили цілий живот логістики. Лан просто психіцьки то не видяли звладнуть. Так сам дал сина. Потім ки нам зрутилося відділення quality, з тим же просто вела пожадавок, вела рекламація шоколавок так poslední PHD odišel a zobrala i za sebou dalších lidí. Znova jsem musel tomu dát syna, aby on vysloveno postražil. Přičem to nej já, ja. а ми так найближчі, найстарші замість фірми, пар людей нас встретилось, що ну, що будемо робити, ми просто ми прийшли до праці, на відділенні кваліта, а не душа. Знаєш, hey, а можеш робити, що хочеш. Mm -hmm. Так же, ну добре, так даме там роба, він боксує, так же не посереться з того. Ну, а просто з тим же уж був на логістики, хапе, же нех садіє чоколвек, але ми сме єдиний додавателю заказника, а тен заказник, тен виробок просто мусить достати. а нех хтото по страже,žeна би нам розілі ббрска пеналыже ви суммівай попроці про страши римі іхрбат на томto odдзеленні -то а доднеї а ви будували целло odдзеленне кваліти.uffam же раз буде схопни ту фірму весть.

V posledním roce a půl vás potkal spoustu nového v tom biznise. Komunikace s investory, příprava na IPO, IPO. Jak ty zkušenosti, jak tady celý ten proces hodnotíte? Co vám to dalo? Co vám to vzalo? Já to hodnotím velmi dobře. Já to hodnotím uh, tak, že.

Tu v Evropě nevyužíváme. Je to skoro takový ten americký způsob. Oni jdou s nápadem hledat investorů. Na Slovensku už to vůbec neexistuje. Já jsem měl ponuky od vela, fakt vela privátních fondů. Každý z nich jen chtěl dostat majoritu a potom určit strategii firmy. Тото мене якби одражало, а не те, скільки би сомал поділа, або не мал поділа в фірмі. Цілково теж є то уповне іний здрой, а причому здрой добрий. Віде, я був нутяний від початку фірму рядити, як інвестор. Я сам глядав, аби вона прижила, аби вона заробила, Наприклад, банки то не займає. Банки займають твої викази. Тут мусить з тим порядком дати. Неякі... Ну, а, то всько, а не дай Боже, якщо би вирішив на 5%, річне, то вже просто ризику. Ну, бізнес, що мусить жити 300 років, he, а по 5% процентів раз, коли хоч вибудувати з нули нечого. Це засадний розділ. Є то супер скусеність. Були фірми займу, ми уж более фирма верена узаиму, при то некие обровские стреси мы не зажили. Мы и так раз квартально, то все-таки транспарентно уж роки комунікуємо. А мы всем же целковая при Словенской это такая добра справа, же можу при всем до Праги на бурзу. А и что? Я, наприклад, как отсудзинец, я то и внимал, же то то якобы такая домаца бурза була. Прям я наузе, то прям було был такой ну ясно, в Праге Tak jasné, když jsem počul, že na Slovensku to nějak velmi není, tak jsem šel automaticky do Prahy. Chodí za vámi slovenští kolegové, podnikatelé, třeba se ptát, jak to celé probíhalo, protože jste historicky druhá uh, firma ze Slovenska, která vstoupila na burzu, tak jste takový udavač trendů, bych řekl. E, to by jsem byl rád z takých patriotických, on bych povědět, že ano, víte. Поєм реально ні. Ми з вже стали хіба то повідомі, що уробилась. Ведь як отакий факт, так оля до Борис прирубалася цеста. Ну так уж поте, то, та при тоже та цеста пресна, як оприля до Борис, там за ним не пойдуть ці лоді, так оно за це

Znova možná Slovensko je tak málo, že možné jednodušší dostat u verbanky. Proč si myslíte, že obecně v Evropě to zase to srovnání Evropa a Amerika. Proč to v Evropě není tak běžné, jak v Americe to bůzovní financování? Možná protože do Ameriky odcházali taky velmi kreativní lidé. Věťá ten podděl. Креативних людей, які поняти, а просто вони глядали, просто вони mm. просто глядали, що Америка э, умовнила многим людям так же, потом едни глядали, чо спінязми, а другий глядали, де зібрати пенязи. А з того зникла та така співпраця, а та тен механізма кобурза. Hmm. В Європі це все таке традиційно. Кեսтя народились до художньої родини, так просто так й останете в тій художній родині. Кեսтя народились до няких банкарської родини, ну так просто все уж там, а що будете глядати до кобурзу, е? Тен Bentley вам і так даю. Hmm. Мати який ціль, треба вам бисте chtěl тен свій підник дотягнути. В нашому бізнесі, я си мислим, що таких, будемо мати об'єми на рядово около 5 а будемо на всіх континентах при наших заказників локальний додаватель, так мислим, що то -то буде таке «оно». Але головне, вони не ті числа, Вони просто мусить. Я як закладав фірму, я сам одійшов з армади. В армаді мені вадили незмисельні розкази, а неферовість. Знаєте, просто, а одного дня з'ясніте, в Афганістан була хіба, Прага в обе з'ясніте, що був 68-й рік, а нічого, просто, ми не віддали. Кет, мой прес, который я особенно присягал, я, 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 я сам не ведел. Ани в Будапеште, ани о Праге, про Афганистан, я сам скончил с вызнаменованием Военную академию, а мог сам выбрать, кам есть. Я сам выбрал Афганистан. А то уж потом, как мы ликвидовали Чернобыль, напросто no, в нечесть тебе верили, а потом одна дня придёт, что это и кłamство. Так целью было не эбита, нич было целью выбудовать феровый свет около Ну no, просто не же около себя не одналося у мене, а просто там, де жиєте. Mm. Знаєте, ви то вієте уробить в родині, конецкомса конец, ви менете партнера, е, або ну, партнерку шкиби. Але якось так, але колька там часу травите, скоро ніч. І е? вечні на живота травиме в роботі, е, а там сам там, де іде, моби вірили, асполнились, все, що було догоднота слюбне. Е же так тото -то було, а я мусим же тото то, -то, то головне, а Teraz je to, je to tak, jak má být, tak nestratit, to a ostať na také Potom budeme mít těch správných lidí. A potom už budou čísla, protože i tak gro toho budou tvořit iba ti lidé. Hmm. Vy se chystáte přestoupit na regulovaný trh v rámci pražské burzy a zároveň budete připravovat duální listing na burze bratislavské. Ta Bratislava to je nějaký váš patriotismus, který jste získal na Slovensku? Ano. Takhle jednoduše. A ten vstup na ten regulovaný trh, co si o toho kroku slibujete? E, o zajistnou burzu. Jo. Dobře. <laughs> Super. A my máme na závěr pro každého hosta takové tři standardní otázky. A jsme na burze, tak první je na snadě, do čeho vy sám investujete? Do této firmy, do vlastní firmy. A nikdy do ničeho jiného nebude. A do čeho byste nikdy neinvestoval z nějakého přesvědčení, z jakýchkoliv důvodů? Je nějaký, nějaká skupina? Do něčeho, co ublížuje jiným lidem. Hmm. A je třeba něco, do čeho byste rád investoval, ale ještě jste k tomu nenašel čas, peníze, odvahu? Uh, nenašel jsem čas, uh, aby jsem většinou investoval do... Я не хочу назвати автоматизація, роботизація до веції, которые не робити роботу, але то все -то фірми. Просто мати менше людей, шиковніших людей, добре заплатених людей а аби не робили просто опічу працю, аби сте похопили, то то є наозай вельмі серйозна вець. Я вам поєм так, же, кед сам присвячав на відділенні відбиту, на селс же баби, то то є опіча робота, нагадзування, об'єднавка, то то є, є опіча робота. Две з них уразились так же, одійшли. Две з трьох.

<laughs> tak jo. Dobře, díky moc za váš čas a, Děkuji, Maja. a, a za to, že jste Děkuji. nás navštívil na burze. Díky Děkuji, moc.